На глибині півсотні метрів роботи 24/7. Будівництво Дніпровського метрополітену продовжується. У 2017 році після багаторічної перерви у Дніпрі почали зводити три нові станції. Після відкриття центральної, театральної та музейної довжина підземки сягне 11 кілометрів. Генеральний підрядник, який виконує будівельні роботи – турецька компанія «Лімак». Вартість проєкту – більш ніж 300 мільйонів євро. Кошти виділили два європейські банки. Як проходить будівництво нових станцій, наші журналісти бачили зсередини. Півсотні метрів глиб імпровізованим ліфтом. Зараз у Дніпровської підземки активна фаза вибухових робіт. Але вибухи – не проблема для місцевих голубів. Під час спуску бачимо, вони гніздяться на бетонній стіні. За три хвилини – дно першого стволу. Це в районі станції театральної. Екскурсію метро нам проводить заступник міського голови. Діаметр цього ствола, предварительно по совєтському проєкту, був 6 метрів. І сюди не було ніякої можливості опустити нормальну техніку великої производительності. Тому що ми розширили його до 12 метрів, у нас стоїть огромний погрузчик «Катерпіллер» і навіть у нас стоїть бетономішалка. Щомісяця метробудівники Дніпровської підземки проходять 300 метрів породою. Більше ніж рік турецьким підрядникам не давали дозволів на вибухові роботи. Після їх отримання за останні 10 місяців вже позаду 2 кілометри. Працюють за так званим новоавстрійським методом. Після вибухів на ділянці встановлюють тимчасові кріплення, які вкривають спеціальним розчином. Далі техніка бетонує арматуру. Тут у нас роботи спеціалізованої. В совєтське час це були вагони шахтні і рельсовий путь. Уборка одного забоя займала, це потрібно було 90 вагонів, 96 вагонів загрузити, привезти під ствол і видати на поверхність, там загрузити. Щогодини насоси відкачують 60 кубометрів води. Навкруги сиро. Роботи проводяться нижче рівня Дніпра. Нещодавно в соцмережах розгорілись дебати, яку саме воду зливають метробудівники в дощовій каналізації поряд зі станцією «Театральна». Я знаю, жителі міста, деякі там дуже великі спеціалісти в екології, кажуть, що з метро зливають хімію в лівнівку. Я покажу, що це за хімія, що це таке. На самом деле, це ніяка не хімія, а саме звичайна гранітна пуля. Тобто при взриві, виходить, і при процесі буріння з'являється мелка гранітна пуля. Ви бачите, що там чиста, аж просто змішується. І от виходить ось таке ось. Крупна фракція залишається тут, а все мелке, воно в виді такого мула, воно іноді попадає дійсно в лівнюку. Будівництво нових станцій – театральної, центральної та музейної – планують завершити за 3 роки – до кінця 2024-го. Лада Донець, Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».